Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини. Я Соломія Струс. Дитина, в якої підозрювали коронавірус, хвора на грип Б. Про це сьогодні розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, результати аналізів отримали вчора о 20:30. Дитину госпіталізували до інфекційного відділення міської дитячої лікарні, каже директор цього медзакладу Володимир Артемович. За його словами, лікарі після отриманого виклику працювали за алгоритмом, наданим Міністерством охорони здоров'я. Заступниця начальника міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Ольга Ярмоленко розповідає, виклик від матері дитини віком 2,5 роки надійшов вчора о 14:30. Вони є жителі одного із приміських сіл Тернопільського району, що не входять до складу Тернопільської міської територіальної громади. Лікарем встановлено, що вони перебували, відпочивали в Іспанії, в Мадриді і недавно повернулися. Дитина скаржила, мати скаржилася на гарячкування дитини, прояв симптомів нежиті, біль в горлі. Мати та дитину медики госпіталізували до інфекційного відділення міської дитячої лікарні, каже директор цього медзакладу Володимир Артемович. Персонал спрацював ефективно, зразу було належним чином задіяно захисне спорядження. Пацієнти були ізольовані в відповідне приміщення, яке передбачає безпеку. Завідувачка інфекційного відділення дитячої лікарні Ольга Дивоняк розповіла про стан дитини. З позитивною динамікою від вчорашнього дня. Трактується як середньо тяжкий, паніки серед персоналу не було. Ми навчалися, як ми маємо приймати хворого. Була надана вся необхідна допомога дитині. Лікар-епідеміолог Володимир Паничев каже, в обласному лабораторному центрі провели аналізи. Коронавірусу не підтвердили. У дитини грип Б. У нас є система для того, щоб визначити, чи це грип А, чи це грип Б. Окрім того, у нас є те системи для визначення інших коронавірусів, які раніше циркулювали і циркулюють на нашій території, а також цілої низки інших вірусів, які викликають гострі респіраторні вірусні захворювання. Діємо методом виключення. Спочатку досліджуємо на грип А чи Б, потім в разі негативного результату досліджуємо на інші респіраторні віруси, в тому числі на банальний коронавірус. В разі отримання негативного результату на рівні Києва досліджуємо на COVID-19. Так як завершилося грипом Б, то подальші дослідження вже не мають сенсу. У Тернополі діє цілодобова гаряча лінія, на яку можуть звертатися тернополяни, які повернулися з країн, де були випадки коронавірусу. Також Ольга Ярмоленко розповіла про профілактику цього вірусу. Мити руки, мити водою з милом максимально 10-15 разів. Не рекомендується проводити рукопотискання, тому що теж коронавірус може передаватися, інфекція може бути на руках і передати. В робочих приміщеннях часто проводити провітрювання приміщень і застосування прибирань загальних коридорів проводити із дезасобами. Культура має бути кашлю і культура чхання. Ні в якому разі не можна це робити в долоню, це робиться в серветку паперову і тут же утилізується або в згин ліктя. За словами Ольги Ярмоленко, зараз в аптеках міста немає масок. Засоби індивідуального захисту в першу чергу потрібні медичним працівникам, які постійно працюють з хворими. І хворому потрібно. Міським головою підготовлено звернення до всіх власників аптек, які є на території Тернопільської громади. Їх понад є 700. Звернення ми направили в п'ятницю і очікуємо в понеділок-вівторок, яка буде інформація, як будуть забезпечувати масками. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На сьогодні в Україні не зареєстрували жодного лабораторно підтвердженого випадку коронавірусу. Це дані Міністерства охорони здоров'я. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 13-ту годину зареєстрували 89 197 випадків коронавірусу в понад 40 країнах світу. З них 3048 летальні, видужало 45 150 осіб. В Європі найбільше випадків коронавірусу зафіксували в Італії – понад 1000.
У Тернополі електротрансі представили 20 нових низькопідлогових автобусів, які закупили в кредит на суму понад 49 мільйонів гривень, повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. За її словами, ці автобуси білоруського виробництва. Вони пристосовані для перевезення людей з інвалідністю. За яким маршрутом курсуватимуть, поки що не визначили, каже Мар'яна Зварич. Нагадаю, договір про придбання нових пасажирських автобусів на умовах фінансового лізингу. Комунальне підприємство Тернопіль електротранс підписало 21 лютого цього року. Продовження цієї теми дивіться в наступному випуску новин о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці «Суспільне Тернопіль». Сьогодні в дошкільних навчальних закладах Тернопільщини відбувся урок добра. Їх в області 590. Про це повідомила начальниця обласного управління освіти і науки Ольга Хома. Урок тривав 20 хвилин. Його мета – розповісти про гуманне та відповідальне ставлення до звірів. Провели його у першій половині дня у всіх вікових групах у 38 садочках Тернополя, розповіла методистка Тернопільського методичного центру Оксана Погорєлко. Ви бачите, як відбувався урок в тернопільському садочку номер 5, що на Новому Світі. Тут уроки провели для 240 дітей від 2 до 6 років, розповіла завідувачка дошкільного закладу Світлана Мельник. А ми своїми ручками зробимо ось таких гарних. Ми вперше долучились до цієї акції. Сподіваємося, що будемо кожного року, кожного разу це підтримувати. Та, на жаль, зараз наші дітки мають доступ до інтернету. І от в Ютубі, на просторах інтернету дітки, на жаль, часто мають доступ до такої негативної інформації, де є відео, де показане погане, жорстоке ставлення до тварин. І свідомість діток така, що вони губка все впитують. А тому ми ці заняття сьогоднішні покликані до того, щоб протидіяти такій інформації і вселяти в душу, в серце дітей доброту. Всеукраїнський урок добра ініціював благодійний фонд «Щаслива лапа», який розробив конспекти та презентації. Вперший такий урок провели в Україні у 2018-му. Тоді також встановили національний рекорд України – найбільша кількість уроків добра, які було проведено в один день. Такі уроки фонд проводить за підтримки Міністерства освіти і науки. Благодійний фонд «Щаслива лапа» заснували в 2012 році. Його волонтери займаються притулками для тварин, проводять благодійні заходи, де збирають гроші для безпритульних тварин, а також пропагують гуманне ставлення до безпритульних тварин серед дошкільнят, школярів і студентів, розповіла кураторка фонду Людмила Янджиєвська. І у ці хвилини в Скалі Подільській Борщівського району відбувається акція «Крим – це Україна» від ОТГ до ОТГ по всій Україні. Її організувала громадська організація «Гільдія народних умільців Перлина». В акції беруть участь 30 осіб, розповіла голова цієї організації Тетяна Дяківнич. За її словами, біля Скалоподільського замку учасники акції розгорнули 6-метровий банер з написом «Крим – це Україна» українською та англійською мовами. На звороті банера учасники залишать свій підпис. Далі банер передадуть Борщівській об'єднаній територіальній громаді. Коли банер підпишуть усі громади України, його повернуть до Львова в культурний центр Криму татар, каже Тетяна Дяківнич. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17-й годині. Також заходьте на наш сайт і фейсбук-сторінку. До зустрічі!